Їх було 40. 40 українських сіл, які Радянський Союз обрав для небаченого соціального експерименту. Тут будували багатоповерхові будинки, гаражі, клали асфальт і навіть зводили великі кінотеатри, які на той час були екзотикою навіть для деяких обласних центрів. Ці потьомкінські вітрини процвітання радянсько-українського села Союз активно демонстрував світу. Сюди привозили першого космонавта Юрія Гагаріна і кубинського лідера Фіделя Кастро. Але після розпаду СРСР про унікальні села забули. Як живуть сьогодні перші сільські експериментатори, бачила Анна Філь. Асфальтовані дороги, багатоквартирні будинки. Усе, як у невеликому місті. Сараї теж є. Все в нас є. Але стара котельня на Житомирщині – це село, хоча його жителі звикли називатися містянами. Село зараз, на даний момент село. Раніше було місто, можна було сказати. Двоповерхові будиночки, алея для прогулянок і п'ятиповерховий готель. Усе це результати масштабного соціального експерименту, який розпочали в 70-х роках по всій Україні. Тоді взялися відбудовувати зруйновані війною села. Виділили 4 десятки найперспективніших і вирішили відроджувати їх по-новому. Ці села назвали експериментально-показовими. Стара котельня – одне з них. Життя тут хотіли зробити таким, як у місті, згадує місцевий житель Володимир Хоменко. Чоловік на власні очі бачив, як розгортався експеримент. Була така концепція стирання грані між містом і селом. Тому що робота сільських трударів, сільських людей, то специфічна. Залежить від погодних умов, від пори року. Це не так, що на заводі виключив станок, пішов додому. Селян переселяли в квартири, звели перший в Радянському Союзі широкоформатний кінотеатр і спорткомплекс із тренажерним залом. Нині тут не те, що тренажерів, підлоги подекуди немає, скаржиться місцевий староста. Відновити гігантську будівлю власними силами село не може. Написав письмо Міністерству молоді і спорту, теж звернувся, дав кошторис, сюди приїхав строїтель. Сказав, що це здання підлежить реконструкції, і на його відновлення потрібно 3,8 мільйонів. Але грошей селянам так і не виділили. Пусткою стоїть і готель у центрі. Раніше тут жили інженери, які приїжджали на роботу з міста. А в будинку культури на півтисячі глядачів концерти правлять голуби. Він в аварійному стані. Гроші на нього, звісно. Воно текло, затікало. Це голуби ось буквально рік-півтора голуби тут оселилися, таке роблять. А так взагалі ми стараємося його підтримувати. Селяни кажуть, від гігантських будівель нині більше проблем, аніж користі. Та й до життя в квартирах жителі старої котельні так і не звикли. Більшість людей все одно тримають городи. Я родився в селі, а то гени і батьки мої, будемо говорити, від землі, з діда-прадіда, то ясно, що тягне до землі. У мене там є невелика дача, там є сотих 40 землі. Ще одне показове село – Ксаверівка на Київщині, теж зі славетним минулим. Я прийшла на роботу в 1972 році, то тут життя буяло, звісно, не те, що зараз. Будинок культури функціонував повністю, там два магазини, тут була контора колгоспу, кафе було і готель. Село було радянською вітриною для іноземних делегацій. Недарма Ксаверівку розбудували на найпомітнішому місці – по обидва боки траси Київ-Одеса. Ой-ой-ой, тут приїжджали з усього міра. А хто? І Хрущов приїжджав, і з Кореї приїжджав. Приїжджала Індіра Ганді, Фідель Кастро, Хо Чі Мін, В'єтнам. А ще в місцевому шкільному музеї зберегли світлини з візиту Юрія Гагаріна. У ті часи сусідні села ксаверівці заздрили. Я сама з Мар'янівки поряд 3 кілометри. І ми там жили. Я приїжджала до родичів, які в ксаверівці, я бачила світлогаз. Знаєте, для дитини це було дивно, тому що ось поряд Ксаверівка, Мар'янівка 3 кілометри. І в нас не було світла, а тут була вся сучасна комунікація міська. Нині ж село живе, але здебільшого спогадами. І намагається не втратити статус. Нещодавно тут полагодили дах у будинку культури. Деякі мені районні начальники розповіли, нащо тобі той клуб, нащо тобі будинок культури, нащо тобі та криша, давай купимо на автобуса чи там те.
Кажу, ребята, центр села, на трасі, це все діло. Якщо тільки я не зроблю кришу на цьому будинку культури, такої можливості не знаю, чи вона появиться ще колись. І у Ксаверівці, і в старій котельні занепад почався в 90-х. Із розпадом Радянського Союзу вітрини для іноземців виявилися непотрібними. Історик Леонід Марущак досліджує, що від них лишилося. І застерігає, історія має здатність повторюватися. В Україні відбувається децентралізація. В рамках цієї реформи знову ж пішли за попереднім принципом перспективних планів. Зараз за перспективними планами об'єдналися територіальні громади. Що далі, це вже питання, тому що кожна із нових громад, вона стоїть перед питанням, що далі, що, як розбудовуватися. А ось зовсім інший приклад сільської розбудови. Село Дроздівка на Чернігівщині ніколи не було показовим. Але півтора місяця тому його жителі власноруч взялися за експеримент із порятунку села. У покинуті будинки запрошують на поселення багатодітні родини з усієї країни, які опинилися у скруті, і допомагають із переїздом. Пані Валентина на новосіллі місяць на те, що нові односельчани прийдуть вітати з іменинами, не чекала. Вибачай, в мене скромний подарочок. У мене погороду, щавель, петрушки, укроп, те, що тебе не хватало, було досадити. Жінка переїхала з Хмельниччини з двома дітьми. Про причини говорити не хоче. Діток задоволені. Головне, щоб дітям було добре. Буде добре дітям, буде добре нам. А в цій хаті нові господарі з'явилися менш як за тиждень до нашого приїзду. Богдана з чоловіком і чотирма дітьми перебралися в Дроздівку з Житомирщини. Адже великій сім'ї було затісно в одній хаті з батьками. І з собою прихопили найнеобхідніше. Кого везли з собою? Що везли з собою? Собака, тови речей. Богдана каже, у селі їх прийняли як рідних. Старші діти одразу пішли до школи, а господарство налагоджують гуртом із сусідами. Вже нам і за оранку договорилися, в нас молочко кожен день є, картошечка. Все-все домашнє у нас є. Благодійна ініціатива – справа рук ось цієї тендітної жінки Оксани Зубок. У нас є можливість жити, от будинки або там можна орендувати, або викуповувати за недорогою ціною. От, а у цих людей є в цьому потреба. Ну і отак от я перше своє оголошення кинула десь півтора місяця тому у такій групі, де саме мамочки спілкуються. І з того часу це все пішло. За півтора місяця в Дроздівці з'явилося 40 нових жителів. Куди не глянь, села вимирають. Просто вимирають. Нам самим жалко своє ж село. Ми хочемо кращого. От через що ми згуртувалися. Чи вдалий цей експеримент – говорити зарано. Бо хоч за місяць у Дроздівці додалося близько 10 дітей, у центрі громади вирішили зачинити місцеву школу. Мовляв, коштує вона задорого. Утім, жителі Дроздівки у кращому майбутньому і свого, і будь-якого іншого українського села впевнені. Варто лише не сидіти склавши руки, а самому змінювати своє життя. Місто має бути містом, село має бути селом. Ми можемо з'їздити в місто, там погуляти, сходити в кінотеатр, але ми приїздимо додому і нам тут гарно. Ми приїздимо, ми знаємо, що ми вдома. Анна Філь, Олексій Шматов, подробиці тижня, телеканал Інтер.